Да, есть, допустим, проростки. Є паростки 3-4 дні, паростки, яким вже тиждень, максимум до 2 тижнів, в залежності від культур. Наступна – це коли виходить 2 пари листків, і є бебі-салати – це ще більші рослини. Мікрогрін – це зелень городини, зібрана після пророщування. Чоловік цікавиться технологією вирощування міні-зелені 10 років. Починав з вивчення літератури та перегляду відеоматеріалів в інтернеті. Посівний матеріал використовує сертифікований, як вітчизняний, так і закордонний. Міні-рослини можна виростити самотужки в домашніх умовах. Головне – дотримуватись температурного режиму та регулярного поливу, говорить Руслан Грімов. Врожай збирати через 7-10 днів. Дома виростить 100-200 грам там до кілограма. Вдома виростити 100-200 грамів до кілограма неважко. Можна використовувати торф хорошої якості або кокос. Якщо є в кого дача, можна взяти листяний компост. Воно буде прекрасно рости. Але ж знову ж таки, не весь торф підходить. Мілка фракція не підходить. Треба брати крупнішу, щоб коренева система краще укріплювалась. Хоча, в принципі, паростку все одно де рости. Я якось вирощував на паперових рушниках. Рослинні паростки містять концентровану кількість мікроелементів та вітамінів. Хоча дієтологи однозначно про користь мікрогріну не говорять, розповідає Роман Мазо. Вважається, що в таких культурах набагато більше мікроелементів, ніж у великих рослинах, приблизно в 3-5 разів. Тобто по будь-якому елементі, якщо ви будете досліджувати, це біофлавоноїди, каротиноїди, селеніна, вітаміни групи В, аскорбінка, мікроелементи, такі як кальцій, селен, цинк, будуть знаходитись у підвищеній кількості, і, звичайно, споживання їх навіть у невеликій кількості буде добре впливати на функцію кишківника, кровотворної та імунної системи. Сумніву в користі мікрогріну немає, але маркетингова складова перебільшує його значення. По-перше, ці рослини дорогі. Якщо порівняєте звичайні овочі із вартістю мікрогріну, то вийде у 10-20, а деколи в 30 разів дорожче за звичайні овочі. Тобто навіть зараз весною звичайні овочі коштують, ну, умовно кажучи, від 20 до 50 гривень за кілограм. Влітку в 2-3 рази дешевше. То мікрогрін у будь-який сезон коштує від 120 до 400 гривень за кілограм. Це категорія дорого вартісних продуктів. По-друге, звичайно ж, споживання його в великій кількості неможливе. Мікрогрін використовують в кулінарії переважно в якості спецій або прикрас. Додають до соусів, салатів та супів. Це підкреслює смак, говорить кухар Дмитро Волошин. Дивлячись, якого смаку хочете досягнути. Якщо гострий, використовуємо редис. Якщо більш солодкий, можна використовувати горох. Естетична складова теж є. Використовується для більш презентабельної подачі. Як говориться, люди їдять в першу чергу очима, а потім вже шлунком. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.